Килимки із одноразових пакетів створює 84-річна Лариса Бондаренко у Кропивницькому. Таким хобі пенсіонерка захопилася 10 років тому. Я ніколи не сиджу от так, щоб я сіла і смотрела телевізор. Я ніколи так не сиджу. Я все время что-то делаю. То режу, то стригу, то вяжу. Из пакетов быстрее получается, чем из тряпок. Потому что тряпок надо только сшивать, чтобы было красиво. А тут можно и связать, завязать. Своїм хобі жінка ще й допомагає екології, дає поліетиленовим пакетам друге життя. Ко мені переулок несе всю рвань. І рваної, і це саме. Я їх, якщо не можна, не, ну, ціло, я їх режу, потім сшивала. Аби зв'язати такий килимок, підходять будь-які пакети. Головне, щоб вони були чисті та сухі. Чим він... Цветнее, тем он интереснее. Сначала подровняю вот эти края, да. Потом отрежу ручки. Потом отрежу дно. Потом нарежу, какой мне ширины надо. Теперь я беру, их вот так связываю, чтобы не шить. Вони зв'язуються хорошо. Такий килим є довговічний. Використовувати його можна скрізь. На пол лежить, на крильце у мене лежать літом. У мене вон всі табуретки на веранді і на кухні, всі накриті вот этими. І так красиво смотриться. Мусор весь провалюється на дно. Оно ж... Дырочки вон тут, вот, и так что подняла, подмела, и это самое, а стирать то вообще хорошо. У Всесвітній день переробки сміття 18 березня Лариса Бондаренко проведе для кропивничан майстер-клас з плетіння пластикових килимів. А поки просить містян збирати і приносити пакети. Пункт збору у Гончаренко-центрі. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.